Імовірного вбивцю 9-річної дівчинки взяли під варту на 60 днів. 21-річний представник ромської громади підозрюється у тяжкому злочині. Тіло маленької дитини зі слідами насильницької смерті знайшли на території покинутого будинку. Було встановлено, що на тілі померлої є сліди зґвалтування. Смерть настала від проникаючого поранення грудної клітини, пробиття гострим предметом легені та серця. Мати дівчинки каже, шукала доньку цілу ніч. Запевняє, того, хто підозрюється у страшному злочині, добре знають. Ніколи від нього не очікували лиха. Бувало, навіть дітей стріляли, знали, що завжди допоможе, поубирає, присмотре за дітьми. А я не знаю, що на нього прям напало. Коли я прийшла додому, смотрю, що Мішина кепка валяється. Думаю, що воно тут робить? Я поняла, що він тут був. І дівчатки бачили, що він в цей двор заходив і слышали крики. Після цього і почалися погроми. Так сприйняли новину місцеві мешканці, які, за їх словами, вже 3 роки не знають, що таке спокій. Адже саме стільки в одному з ними селі живуть роми. Те, що з поведінкою ромів не все гаразд, погоджується і голова області Михаїл Сеакашвілі. Я повністю розділяю возмущення всіх жителів Лощиновки. Я туди направив главу УВД. І там реально притон, там є масова торгівля наркотиками, которыми занимаются эти социальные элементы, которые там проживают. И нам фундаментально надо было до сих пор заняться этой проблемой. И сейчас уже обязательно, чтобы эти наркоторговцы, эти преступники там себя не чувствовали вольготно. Місцеві зібралися на мітинг та вирішили відселити ромів із села. Влада рішення підтримала. Місцева адміністрація навіть їм пообіцяла виділити окремий транспорт. В понеділок о 9 ранку роми повинні були забрати свої речі та покинути село. Повернулися за речами лише 3 жінки із дитиною. У другій половині дня під охороною поліції їх вивезли із Лошинівки. Я розмовляла з цими людьми. Вони самі кажуть, вони розуміють, що от сложившейся ситуації їм в цьому населеному пункті буде жити достатньо складно. Тому люди, розуміють ситуацію, вони самі розуміють, що їм треба з'їхати. Реакція не забарилася і від голови коаліції ромських неурядових організацій України Володимира Контура. Він надіслав міністру внутрішніх справ Арсену Авакову та уповноваженому Верховної Ради України Валерії Лутковської звернення щодо розгрому будинків ромів на Лощинівці. Бездіяльність влади і поліції в Ізмаїльському районі призвели до такої ситуації, яка формує негативну оцінку з боку українського суспільства, що приводить до расової, міжетнічної ворожнечі і суперечить декларованим намірам розвитку правової держави. Адресатів просять взяти ситуацію під контроль. Тим часом підозрюваний категорично заперечує, що саме він вбив дитину.